розпочинаємо наш традиційний мітинг-пойнт. Сьогодні у нас дуже цікава людина, дуже цікавий гість, пан Олексій Скрипник. Ну, ви можете почитати тут регалії і прочі кодерні характеристики. Я хочу додати, що пан Олексій викладач бізнес школи і наш давній друг. І передати пану Олексію слово. Прошу. Доброго вечора. Я хочу з вами сьогодні поговорити про метушки за дуже цікаві речі. Мене вже визначили, що я є достатньо є зараз народним депутатом. І коли я йшов в бізнес, у мене компанія більше 1000 людей, я вважав, що я дуже цинічна така тварюка, яка в принципі, знаєте, ну, я кажу, якщо ви добрий, хороший руководитель, срочно себе обмийте, найдіть якусь словоч, яка буде нормально руководити вашим предприятием. Один з таких підходів. Я думаю, що я достатньо цинічний, але коли попав у Верховну Раду, зрозумів, що в мене, якщо так вимірювати в японських мірках, десь перший кю, порівнюючи там з рівнем Бога в Юлії Володимировні, там ще з якимись депутатами. От. Але деякий цинізм, він якось так прийшов в кров, і я до багатьох речей став ще більше цинічним відноситися і пробую, власне, говорити не про якісь восторги і багато речей, які люди собі придумують, а пробую говорити більш приземлено, просто мовою до того, щоб люди розуміли. Да? І деколи бачите такі сторони речей, які багато хто не бачить. Попри те все, що зараз відбувається дійсно багато цікавих речей в світі, хочу дивитися на них так трошки цинічніше. Це мій досвід, якщо говорити, то саме головне, я з них вважаю, що в мене 5 дітей, все інше є вторинне. Там особливо сумарно, 35 років в IT. Помимо IT, я цікавлюсь дуже багато зараз проблемами мозку, біотехнологіями, роботами. Тобто, в принципі, я членом комітету по науці і освіті. І, в принципі, трошки розумію, що робиться на державі. Тому вона буде такий мікс-лекція. Мене можна в будь-який момент перервати. Якщо щось не зрозуміло, перепитати. Якщо щось хочете, десь є, ви бачите теорію заговору, там, де я її не бачу, спитати, що я думаю з того чи іншого приводу, я постараюся, де зможу відповісти. Зразу кажу наперед. Я вже багато років шукаю, де є замир. В принципі, поки що, крім розглядяйства і навчення безпорадності, не знайшов. От тому кажу, що якщо десь в когось є гарантований замир і зрада, ви кажіть, будемо розбиратися разом. Про що я буду говорити? Я хочу говорити, то основна тема, це те тема, яка отримувала конференції в Давосі, коли почали, точніше, фактично німці почали про це говорити десь трошки раніше, про те, що у нас наступає 4-та промислова революція. Перше це було використання пара, це 1784 рік, другий це є електрика, а електрична енергія 1873, це є автоматизація праці, електронних пристроїв. І четверте. Це та революція, яку, в принципі, по великому рахунку ніхто нормально описати не може. Тобто люди відчувають, що відбувається настільки величезна кількість змін, дехто, використовуючи діалектичний матеріалізм, старше покоління пам'ятає, так, перехід з кількості в якість, каже, що в нас з'являється нова якість. Я вважаю, що дуже сильно вона з'являється, але змін є дуже багато. І тому люди кажуть, що наступає четверта революція, яка приведе до фактичного зміну укладу людства в черговий раз, коли зникнуть нові і старі професії, з'явиться щось нове, тобто людство буде мінятися, і зміни зачеплять кожного з нас, так? Починаючи від водіїв автомобілі, закінчуючи лікарями, юристами і так далі. Тобто, і наскільки це все серйозно, наскільки цього варто боятися, чи це зачепить нас, чи в принципі Україна залишиться, ми залишимося з вами, так знаєте, у нас і далі буде вишневий садок, так, рощі, хата, а вся ця революція пройде мимо, і ми будемо сидіти так, як наші класики каже, а що вони там, а чого? Каже, а що вони їм дало? І так, значить, а вони собі там пропливуть, а наш, значить, цей нормальна вишнева Україна залишиться десь у стороні від сторони. Власне, про це поговоримо. Я, власне,
почну з такого слова, роботи юристи. Це є та річ, яка перша дзвіночок, коли великі компанії, скажімо, які набирали собі по тисячу людей, вдруг в минулому році не набрали ні одного. Чому? Тобто, початку в прецедентному праві в Америці, де фактично все будовується на аналізі попередніх кейсів, вдруг виявилося, що цю роботу можуть виконувати програми забезпечення. Чи це є тим сигналом, що, в принципі, юристи не будуть потрібні? Як ви думаєте? Яка ваша точка зору? Хто вважає, що це все, значить, вже треба, значить, плеїти власне там, або рити знову тунель, країв знову будувати? Хто є у вас по цьому поводу якісь думки? Інтелект розвивається дуже швидко, вже, собственно, там имеют место діалоги, професури со студентами, да, віртуально, ребята. Студенти думають, що вони общаються з живим чоловіком, а це, оказывается, искусственный интеллект. Дуже швидко розвивається, поэтому роботи юристи дуже гарно розвивається. Є інші думки? Я думаю, що цього не буде, чесно. Тому вже наступає. Я просто не надію. Ага, бачите, тут є. Одна каже, що наступає, я кажу, що вони їй дуже це не буде. Як каже, дуже мені подобав старий, каже, ваші Маріванна помилки будуть жити при комунізмі. Так їм шибинника не треба. А тут в мене таке саме враження, що тут власне питання про шибинники. Да? Чи ми до вас заслужили, щоб ви штучний інтелект? Я вас прошу про штучний інтелект поговорю трошки. Мені здається, що у нас трошки відбувається заміна поняття. Я не знаю, чи хтось пам'ятає, 80-ті роки, коли відбулися дуже великі зміни в фізиці, тобто фактично була Нобелівська премія 1974 року, яку дав Лаврісла на теорію речовини, і в ній розбиралися приблизно на той момент людей 10. Але журналісти, які говорили, що це все, ну все, ми нарешті знаємо про все це, було дуже багато. От в мене така сама зараз ситуація, що штучний інтелект, взагалі речей, які стосуються штучного інтелекту, розбиратися не може на 10 людей, а на 10 тисяч. Але люди, які зараз говорять про теорію сингулярності, про те, що все, термінатор, тим більше термінатор, тим більше ж є, і там мікросхем, є, воно десь є. Ну, правда, часто, що часто не вгадали, вгадаємо. Що наступить цей час і все наступить. Тобто наскільки це серйозно, наскільки це є та зміна, яка відбувається, наскільки ми можемо боятися за наших дітей і казати, що тим шибеником дістанеться цей комунізм, коли роботи замінять все і людей не буде. Насправді це є дуже серйозна проблема, причому вона дуже серйозна не тільки з точки зору якоїсь критики, вона дуже сильно філософська проблема. Тому що в цьому випадку, якщо ми з вами будемо серйозно думати про штучний інтелект, рано чи пізно ми з вами вправимося в питання моралі. Тобто по Достоєвському тривалі дрожаще і право імею, якщо говорити, тобто в кінцевому випадку має зрати собі штучний інтелект. І там дівчатки, які сьогодні ділять з вами Канта наружу. Це так, звездне небо в воді, прекрасна душа, дружба. Розумієте, це є ті речі, які насправді дуже серйозні. Попри мій такий привольний розмову на цю тему, це є ті питання, які на сьогодні є надзвичайно принциповими, і людство насправді ще не дуже сильно готове розповідати рішення. Поки що роботи юристи, це є достатньо прості пошукові алгоритми. В них інтелект рівно стільки, скільки в цій пляшці води. Тобто ні, інтелекту там немає ніякого. Це є просто алгоритми, які мають одну особливість, вони можуть самонавчатися. Чи можна не самонавчитися, щоб зрозуміти, що вони алгоритми? Оце є принципове питання, яке ми маємо задати з точки зору того, ні, на щастя, вони цього зробити не можуть. Тобто алгоритми є достатньо простим, складним. Але достатньо простими для того, щоб говорити про мов і про ті речі, які стосуються. Тобто роботи юристи будуть. Що погано, що відбувається погано? Фактично люба професія, вона має, підкоряється якимось таким законом нормального розподілу, коли у нас є пік,
там теж проходили складання. І от ті от діти, які приходили на юридичні спеціальності, які починали вчитися, да, там, відносити, за, як там, смотри, як вона продігає, то все время там будеш, тобто ключі подавати. От ті, що подавали ключі, вони були потрібні, тому що вони робилися від СІД, і на ту верхівку, які приймали рішення, попадають, зараз не буде кому попадати. Тобто ми маємо іншу проблему, яка полягає в тому, що все рівно юридичні спеціальності це далі залишаються інвестиційно, але забираючи випускну моду, яка заставляла юристів не підвищувати знання, ну, повернеться, там в кінцевому випадку приходимо до того, що в нас зникає цей от клас, не буде з кого вибирати. Так? Тому що коли було 1000 студентів, з яких можна було вибрати 10, а зараз нема тих тисяч. З кого вибирати 10? Оце, з моєї точки зору, найбільш принципова проблема, ніж ці всі речі. Автоматичні перекладачі всі іскають, тут це просто. Але там знову немає інтелекту. Насправді, все рано чи пізно. Як ви думаєте, наскільки існує на сьогодні алгоритм, який дозволяє, в принципі, отримати 100% переклад або 100% розуміння того, що людина говорить, те ж саме Siri чи те, що робить Google. Взагалі, на чому вони побудовані? Які алгоритми закладені туди для того, щоб зрозуміти? Чи це є ті роботи, які нарешті починають розуміти людську мову? Як ви вважаєте? Слова, мабуть, просто забіти якісь слова зараз зафарбовані. Ні, там насправді зробити забити статистичні алгоритми. Тобто, фактично, забита навіть статистичні помилки, забиті так, як ми найчастіше помиляємося. То фактично зроблено величезний статистичний аналіз, який дозволяє будувати, але цей статистичний аналіз не дозволяє піднятися вище якогось рівня. І цей рівень на сьогодні він знаходиться від 84-90% точності перекладу, точності розуміння та тому подібне. Чому? Тому що далі потрібно розуміння того, що людина говорить. Ти зустрічаєшся так, з іноземцем, в тебе є до нього емпатія, ти починаєш його розуміти, і ти починаєш вловлювати речі, які і дуже важливий контекст, так, розуміння того, про що він говорить. Є стандартна фраза, яка, в принципі, коли перекладачі нарешті навчаються перекладати, вона не can be recycled, так? Банка, металева банка може бути перероблена. Але вона йде для того, що can і can, як одне те саме слово, має абсолютно різне значення в залежності від контексту, куди він поставлено. Це от є ті речі, які є надзвичайно складними з точки зору того, що потрібно розуміння. Розуміння нема. Чи воно ще буде в найвищий час? Чи ми підемо до тих алгоритмів, які є в ГІВО, коли ми маємо достатньо алгоритми, які дозволяють внучку дивитися на світ і дивитися на гру з точки зору внучких алгоритмів? Так, вони будуть більш sophisticated, але за ними розуміння не буде і далі. Тобто питання в тому, знову ж таки, ми питаємося питання штучного інтелекту. Автомобілі з автопілотом. Тому що тут все дуже просто. Це є ті речі, які в найближчі 10-15 років з'являться. Що є зараз проблемою? Хто знає, в чому зараз є найбільша проблема для вашого суперпинку з. Так, така картинка, дуже смішна картинка. Я тут в моєму слідці намалюю тут. Згадав, картинка виглядала отак. Є переривиста лінія, а тут є замкнена лінія, а тут є машинка з роботом. І от вона за таку лінію, попавши туди, заїхавши туди, вона вже виїхати туди не зможе. В чому є проблема нинішніх автомобільних таких от речей? І, в принципі, Google сам про це відверто каже, і, в принципі, інші компанії займаються. Вона полягає в тому, що всі автопілоти впираються в одну річ, в якість карти, по якій їздять автопілоти. І це є та проблема, якою Люсо буде ще зайнято наступних 30-40 років, а в Україні, можливо, ще й більше. Я згадую себе, як я поїхав, зараз того, щоб поїхати Одеса Рені, як всі нормальні люди, в Румунію я поїхав, побачив, що є нова траса, вона була як після бомбьошки. В кінцевому випадку там був такий, ну коротше, там було багато пригод, to make a long story short. А в кінцевому випадку я приїжджаю в одному місці, сидить такий старий дід. Я щось в нього спитав, як там приїхати, а він так помиш, так, що, синку, по GPS їхав.
Я зрозумів, бо теж є така хвороба технологічна, знаєте, удосконалості, тобі здається, що GPS, знаєш, наш GPS, да, там, як нас сказали, сировські ребята, да, з японської пиви, попадає цей GPS в Україну, і в результаті ми отримуємо, що в нас ще є дуже багато місць, де, в принципі, GPS приводить в такі місця, а з яких вибратися людині неможливо, не то, що вже каже за дорогу. Тобто предстоїть величезна робота, але чи є зошки в тих автомобілях інтелект? Ні, нема. Це є просто саме звичайні алгоритми, які побудовані на аналізу того, що є навколо. І, в принципі, поки що алгоритми достатньо прості, тобто фактично по великому рахунку маєте питання. А ви зараз піднімаєте, щоб я просто бачив, пишіть. Піднімаю. Можливо, такі збій системи масштабних штук пов'язано. Ну, зараз ці кібератаки пов'язані там з діяльністю, там, не знаю, атаки ми з вами поговоримо. Але тільки що буквально навіть засідання. Тільки такою робив, але масштабно знімати. Кібератаки це вже питання, давайте я розумію ваші страхи. Я коли був маленький, попав в Криму. На такий цікавий інцидент, спочатку почув удар, потім крик, потім кричить чоловік упав з паперті, потім підбігає якісь людей, там валяється людина на берегу. Примірні у нього сотрясіння мозга. А он так значить там приходяв себе крит. Якщо б був мозг, раз би я б пригав. Враження по всіх наших кібератаках. Я тут бачу дві проблеми. Одна проблема полягає в тому, що ми боїмося говорити правду, але ми є з точки зору IT, особливо IT інфраструктури дуже далекі. Ми в такому місті проживаємо, не знаю, як правильно, Санс Дрюбінськ, як ми. Тобто ми є таке велике-велике село, в якому залишилося, і в принципі, те, що відбулося, воно абсолютно логічно. Що відбулося насправді? Насправді відбулося дуже одна проста річ. В Windows 8 є давно відома дирка, яка дозволяє, в принципі, міняти boot. Boot – це загрузочний сектор, з якого загружаються всі комп'ютери. Вони взламали славну компанію, яка випускає програмне забезпечення MEDOC. Через нього бухгалтера, які нас дуже чемні там, нажміть, натисніть, загрузіть останнє завантаження. Завантажили. Причому є навіть підозра, що цей вірус, він навіть не шифрує Вінчестер, а є підозра, що він просто його чистить. Тобто він відмінний від попереднього, який пробував на тому заробити гроші, є навіть підозра, що більшість тої інформації просто-напросто пропадає. Це дуже зле, тому що є дуже багато важливої інформації. Я просто не маю права говорити про які. На жаль, я знаю занадто багато важливих організацій, які свої, навіть цілі міста, які втратили свою інформацію. І це дуже зле і дуже паскудно. Але це говорить тільки про те, що Україна, в принципі, не зробила достатньо елементарних речей. Так? Тобто це, вибачте, я таку аналогію приведу, як аналогія з презервативами і з СПІДом. Тобто всі розуміють, що треба використовувати презервативи, але є, знаходяться країни, люди, які вважають, що на них закони не розповсюджуються, і все буде добре. То так приблизно в Україну. Тому замість того, щоб поставити антивіруси, зробити обновлення операційних систем і так далі, ми дуже часто того не робимо. Ще одне, у нас дуже багато з тими кібератаками, з тим всім, є дуже багато брехні і скажімо так, навіювання. Одне з них цікавих, коли нам розказували про кібератаку, про те, що цілий область у нас було без світла. Люди, які знають, як треба відключити світло, знають, що там є такі квадратики. Це квадратик є вимикач. Ти до нього маєш підійти, натиснути на нього мишкою кнопочку. Воно тебе запитає, ви дійсно хочете відключити? Тоді відключаєте. То є собі, що ви б написали такий вірус. За це зразу можна було отримати Нобелівську премію, там, не знаю, мільярд доларів. І так далі, тому подібне. Тобто ні один вірус такого придумати не може. Насправді все було дуже просто. Людину звільнили, він замість того
мав доступ, термінальний доступ до цих комп'ютерів, диспетчерів, він нагло зайшов вже звільнений і відключив там декілька підстанцій. А персонал для того, щоб не хотів, щоб його наказували, він в результаті придумав історію про кібератаку. Ну, СБУ не дуже повірив, скажу чесно, враховуючи, що якщо прожити їхнє життя, тому що хазяїн би ясно, що їх не пожив, і от створилася така легенда, одна з легенд про відключення, енергосистеми. І такого багато, на жаль. Тобто тут є, з однієї сторони є реальні кейси, з другої сторони є дуже багато різної брехні, яка не має нічого спільного з тим, що реально відбувається. Ні, я, звісно, міг би вам це розказувати, що ви знаєте, нас так страшно, як на Україні, але, на жаль, в тому, що відбувається в Україні, є речі, які нас стосуються, ми знаходимося дуже внизу в харчової ланки серйозних IT-систем. Тобто, грубо кажучи, от, повертаючись до того жарту, що я сказав спочатку, у нас нема шторманки. У нас занадто мало промислових IT-систем, які би мали б функціонувати в країні такого масштабу, як. Тобто нам це і погано, і добре. Чим погано, тому що нема, тому що ми є стабільно нерозвинена країна. Чим добре, що ми можемо одночасно створення подібних систем, зразу думати про серйозний кіберзахист, тобто робити для того, щоб це зробити. Ну і ще одне, що скажу, що критичні системи, в принципі, вони в більшості випадків будуються таким, чином, що вони ніякого інтернету не мають. Відповідно, засунути вірус неможливо. Ну і для того, щоб зрозуміти, наскільки все низькися плачевно, десь в інтернеті гуляв ролик про те, як один з реальних хакерів дивився кіно про те, як працюють хакери, ти ви бачили. Треба було бачити його обличчя для того, щоб зрозуміти, наскільки реальне життя не відповідає тому, що показує телебачення. Тобто кіно попродумувало дуже багато речей, які не має нічого спільного з тим, що є реальність. Тому, на жаль, це позитивно, тепер негативно. Я боюся, от я власне тільки що зустрічі з державними структурами і переживаю за те, що поки у нас з'явився вірус 5А, поки не з'явиться вірус 5Б, у нас ніякої реакції держави не буде, тому що держава чомусь до цих вірусів відноситься страшно несерйозно. Тому я все-таки дуже сподіваюся, що вдасться зробити і нормальний центр по кібербезпеці, вдасться і поміняти відношення державних органів для того, щоб вони більш серйозно підходили до цих проблем. Не знаю, чи я відповів, чи нам поки більше заподобало. Ви кажіть, якщо я викликаю ще більше скепсиса і страху, ви кажіть, я тоді подумав щось більш людське, що відповідає картинці, яку ви бачите в телевізорі. Є альфа-друга перемагаючий біонос груп, це насправді дуже важлива річ, яка полягає в тому, що ми нарешті навчилися робити так звані адаптивні алгоритми. Тобто ті алгоритми, які не просто створює людина, а алгоритми, які змінюються самі. І таких прикладів є дуже багато. Один з останніх, який мені подобається дуже, в Facebook є група чат-ботів, і їх навчили чат-боти говорити чат-ботами, виявилося, що поступово чат-боти між собою створили мову, нову мову і спустили ту мову, якою вони спілкуються між собою. Тобто адаптивні алгоритми почали мінятися. Чи варто боятися тих чат-ботів і, або тих от діалогів, як ви кажете, що людина не розуміє, що він розмовляє не з професором, а з алгоритмом? Я не думаю, що варто боятися. Я думаю, що можна подумати достатньо прості питання, на які цей професор не зможе відповісти. Так? І це є просто тут є дві речі. З одної сторони, це є мова, це дуже класно. З другої сторони, це є розвиток, який дуже потрібен. Мені ситуація нагадує, вона не зовсім, але подібна з точки зору нашого сторону, 80-ті роки в IT була дуже така мода на експертні системи. Значить, завжди застарку згодки, любиме слово, все буде експертне за себе. І для мене показовані є досвід IBM витратила 10 мільярдів доларів на створення експертної системи по переробці нафти. І все було класно, тільки в ті, коли вони приїхали вже впроваджувати або приїхали на якусь величезну, це побачили, що там один з тих, хто варить бензином, нафтою, відходить
англичан десь щось за свого планету пробували, не готово, не готово. І тут вони отримали алгоритм з експортною системою зламався. На жаль, таких речей є достатньо багато, де ми впираємося в обмеження людини, яка є достатньо повільна, людина, яка не є настільки швидкою, як нам би хотілося би, але з другої сторони, людина, яка може придумувати алгоритми, придумувати, як взагалі розвивається людство. Тому, з одної сторони, ахвалово це класно, з другої сторони, не треба переоцінити, боятися сказати, що це все, що наше треба вже отут. Генна інженерія і розвиток мозку, отут насправді є набагато більш важливих речей. Насправді, наскільки у нас сьогодні є величезна кількість інформації, яка нас переобтяжує, яка не є цінністю, я своїм студентам кажу, що ми мудрість середніх віків проміняли, мудрість античного світу проміняли на знання середніх віків, які проміняли на інформацію 20-го століття, а інформацію 20-го століття проміняли на лайки 21-го століття. І в результаті ми живемо в абсолютно світі, в якому перестали цінувати реальне знання і реальну інформацію. Я от в минулому році сталося відкриття на рівні, напевно, ДНК людини, яке називається, хто з вас чув про Game of Thrones Neuron? Тобто відкриття, найбільш фундаментальне відкриття, так? Тому ми чули про все, про все, що заводить. Річ, яка фактично повністю міняє наше розуміння того, як влаштований мозок, прийшовши на вашу увагу. Про що йде мова? Я спочатку розкажу про що це за нейрон, а потім поясню трошки більш детальніше. Знайдений нейрон, поки що ми в мозку миші, який фактично опоясує весь мозок, тобто всю корку мозку миші. Тобто він є фактично, чому Game of Thrones, він дуже подібний на ту корону, якщо дивилися серіал, це от корона, яка така розповсюджена, круга з якими виростами, тобто він дуже подібний на ту корону. Тому так його назвали по аналогії, його назвали світовищою зору. Поки що він один, що в принципі порушує всі правила біології, і ми не розуміємо чому. Можливо, тому що цей нейрон відповідає за свідомість людини. Тому у нас свідомість одна, тому можливо відходи. Тобто відкриття цього нейрону, воно створило набагато більше питань. Тобто ми з'явилися, тобто це от як відкриття, що йде накопичення, а потім вдруг стає не раз скачок, який в принципі поміняє все. Це власне те відкриття, яке поміняло все. Про що йде мова? Є невеличка група дослідників, їх веде Пол Аллен, це один з людей, які починали Apple, який вийшов з грошима, він інвестує в різні абсолютно, здавалось би, ідіотські проекти. Один з них, він ріже, вже, по-моєму, дуже багато років, мозок одної миші. Що він зробив? Він дуже акуратно заморозив мозок мишки, і потім отак на нас шарами ріже його і пробує те, що він розрізав, змоделювати, як виглядає той чи інший нейрон. У мене був достатньо великий скепсис, тому що є така наука, яка називається фактилізація, так, коли ми пробуємо побудувати з чогось розрізненого на якісь типи, так, там, типи тварин, там, типи характерів людей, інше. Тобто ми пробуємо знайти якесь спільне в чомусь. Так. От ця гороскопи це от теж один з способів не наукової фактилізації, яке має мало спільного з наукою. От вони коли організували мозок зробили декілька важливих висновків. Висновок перший. Мозок миші суттєво складніший за мозок, який потрібний. Тобто вони одночасно з тим, як різали, пробували робити алгоритми, які ми пробували моделювати. А що собою представляє, які алгоритми мають працювати в миші? І мозок, на який на сьогодні вони нарізали, починають розуміти, він є настільки складний,
що ми просто, в принципі, навіть на рівні мозку мишки, ми не розуміємо, яким чином він функціонує. На сьогодні вони знайшли більше тисячі типів нейронів, з яких принципових є три. Один знаходиться, два знаходиться в кожній плодній кулі, які покривають достатньо величезну кількість корпів миші. І один загальний, який є, грубо кажучи, який взаємодіє зі всім мозком. Тобто три таких от нейрона, які, в принципі, міняють повністю картинку всесвіту нашу, з точки зору розуміння мозку. Що ще було? Перед тим, два роки над перед тим, було відкриття, яке показує про те, що сигнали в нейронах виникають не тільки в ядрі, не тільки в самому телі. Тобто, здавалося, у нас раніше ця теорія була побудована на тому, що у нас є одне ядрочко, яке буде працює як один нолик. Виявляється, ні. Бокові відростки так само посилають сигнали, і ми взагалі нічого не розуміємо. Тобто ми повисили складність мозку ще на один порядок. Так, тобто, якщо ми раніше говорили, що у нас є 80 мільярдів нейронів, з яких 20 мільярдів нейронів знаходиться в старому мозку, 20 мільярдів знаходиться в новому корпусі, і між ними існує там трильйони, ми навіть не знаємо, яка кількість зв'язків поперечних між тими, які утворюються фактично відростками від нейронів, то тепер картинка ще ускладнилася, тому що ми, в принципі, не розуміємо, де ж і що генерує сигнал. Крім того, крім нейронів мозок складається ще з клеєр, які фактично ми вважали, що це клітини, які просто утримують нейрони між собою, дають їм, щоб голова, ми коли рухаємося, у нас нейрони не розділюються. Виявляється, що цей клей має теж якусь свою функціональність. Тобто ми... Що відбувається? Відбувається дуже цікавий процес. На сьогодні, грубо кажучи, мозок людини, він по своїй складності суттєво складніший за всесвіт, який ми бачимо. Це з тими мільярдами і мільйонами зірок, ми, в принципі, розуміємо, що мозок людини більш складна структура. І це, з однієї сторони, дає нам шанс залишитися людьми ще й деякий період. І, з другої сторони, в принципі, нічого нам не обіцяє. В чому є проблема? Проблема в тому, що ми всі дуже страшно хочемо швидких перемог, ми всі страшно хочемо розуміння того, що відбувається. Тобто один з них полягає в тому, що коли людство почало займатися мозком, то там 3 століття назад, коли з'явився закон Бернулі про рідини, про баланс, то мозок виявляв, що у нас в голові є такі копочки, між якими рідина і тими копочками ми думаємо. Коли я доступив в якийсь момент, коли пішла дуже сильна механіка, особливо на ручні годинники, як механічні, то дуже багатьом людям вважалося, що в голові є такі складні швейцарські годинники, і там шестеренки, і вони правильно обертаються і виспіть. Останній ефект — це люди, які вважають, що у нас в голові такий самий комп'ютер, які придумали люди, і що цей комп'ютер працює по тим самим законам, по яким працює комп'ютер. Тобто ми з вами знову впираємося в той ефект, що нам страшно хочеться, щоб так було. Але це абсолютно не означає, що так є. Тобто ми знову з вами приходимо до неосвідомого буття, коли наше буття є набагато більш красиве, ніж те, що ми собі уявляємо. Здається, що це само по собі, воно настільки прекрасне, настільки круте, що в принципі залишає людству шанс на те, що нова точка сингулярності не буде зроблена. А що таке точка сингулярності? Хто з вас чув про точку сингулярності? Раз, два, три. Окей. І маєстро, не знімаю руки, але я підозрюю, що все-таки не просто чув, але і читав. Це взагалі річ, яка спочатку виникла з наукової фантазії. Потім фізики ядерщики сказали, що в принципі, чи фізики астрофізики сказали, що таки да. В астрофізиці є таке поняття, як чорна діра, і точка сингулярності — це є точка, куди чорна діра мала би звернутися, звернути просто. Тобто, коли вона настільки маса велика, що вона настільки скривлює
простір, і все, що попадає на лінію горизонту, фактично зникає, і ми не розуміємо взагалі, яка там середині фізика. Тобто це створився такий образ, який дуже часто використовують і фільми, і фантасти, тобто фактично точка неповернення. Тобто точка, яка ми не знаємо, що за нею буде. Ми не розуміємо, ми, в принципі, навіть боїмося про неї думати. Так? Ну, перша точка сингулярності, напевно, це точка створення Всесвіту. Ми не знаємо, що було до того, ми, в принципі, просто придумали, що воно було так, але ми боїмося собі задавати питання, що було до того. Ми не знаємо, що буде після. Часові рамки є настільки великими, що, в принципі, для нас, як для людей, які мають досить обмежений термін існування, це фіолетово, ми можемо отримати такі речами не цікаво. Так, наскільки те, що я розказую, цікаво. Може ми, якщо ви хочете, я перейду до якихось там наукових законів, бо якоїсь всякої фігні, якщо... Мені здається, що це більш цікаві речі, ніж... Якщо крайній мірі у вас хоч з'явиться такий науч опт, ми попробуємо поговорити про ті речі, що на сьогодні цікавить людство. Так от, є технічний директор Рупа, назвати його Рей Куцерев. Він написав книжку «Point of Singularity» і вів цей термін як термін, після якого, грубо кажучи, людство закінчиться. Так? Він вважає, що це буде десь приблизно 2050-55 рік. Він вважає, що зараз прискорення розвитку людства є настільки велике, що ми там кожні 20 років удвоюємо наше знання, раніше на це йшло там 20-30 років, і що рано чи пізно будуть створені алгоритми штучного інтелекту, і цей штучний інтелект знищить людство. Тобто наступить, я не пам'ятаю там дату з Термінатора. Апокаліпсис. Він називає. О, чому Point of Singularity? Це так, щоб не багато, а може навпаки, більш багато людей. Я думаю, що тут просто, знаєте, як прийшлося чисто фраза по аналогії, яка для багатьох програмістів виявилася дуже прикольною, тому що більшість програмістів страшні любителі наукової фантастики, і тут спрацювало, напевно, такий ефект подвійного використання фрази. І питання насправді дуже серйозне. В чому є проблема питання? Ну, лежить в абсолютно філософській площині. Воно звучить так, чи зможемо ми створити етику алгоритмів? Тобто, чи зможемо ми підійти до алгоритмів з точки зору тих законів робототехніки, які колись продумав Айзек Азімов. Чи ми зможемо ми зробити добрий штучний інтелект? Тому що насправді весь розвиток людства, як не дивно, побудований на декількох речах, яких ми ніколи не оцінюємо з точки зору позитива. Це є наша обмеженість. Ми знаходимося в одному тілі, в один інтелект. Це є смерть, коли ми помираємо. І це є генні зміни, які приводять до того, що наші діти, в принципі, з точки зору особливого розвитку мозку, є набагато більш розвиненими. Тобто йде прогрес. Причому це навіть відмічає на Давосі. Один з виступів американців, він гордий, його виступ звучав так, що нас рівень нашого інтелекту повисився в Америці на один пункт. Тобто IQ піднявся на один пункт. І він вважає, що це є надзвичайно круто для такої країни, як Америка. Теж вважає, що це є круто. Ми, на жаль, не вміємо багато речей міряти. Тут ще більш у вас проблем не на одну пляшку віскі, на обговорення. Але якщо говорити коротко, власна смерть і власне генна зміни приводять до того, що ми розвиваємося. Тепер уявіть собі, що у вас мозок можна буде рано чи пізно переселити як мінімум в штучне тіло, так? Тобто, от як зараз там облачні обчислення, і як ви зараз сказали, тобто, що ви зможете існувати окремо для вашого тіла. Друге питання, яке виникне, що зникне обмеження з точки зору розвитку інтелекта, що воно буде знаходитися в штучному тілі. Виникає питання, а цей мозок, який з'явиться, чи він буде добрий? По відношенню до тих креаторів, які... Тому що рано чи пізно він собі задасть питання. Окей, ви мене створили, тепер ви хочете мене знищити, чи не просто
розрішення знищити вас раніше, ніж ви захочете знищити мене. Як розв'язати цю філософську задачу? А це абсолютно не математична, це абсолютно філософська задача, яка насправді є надзвичайно крутою. Що ви думаєте, що це є Олексій Скрипник зійшов з розуму в Верховній Раді, бачачи той весь ужас, який там він спостерігає, то я хочу сказати, що той же самий автор Тесли і дуже багато людей, які зараз створили спеціальну асоціацію, яка власне хоче, яка задумується власне про етику і про те, щоб обмежити розвиток штучного інтелекту до тої межі, коли ми зможемо ще повернути. Тому що якщо у нас була вже точка сингулярності, да? Це був атомний проєкт і точніше події під час Карибського кризи. І це ми майже до точки сингулярності дійшли, коли людство стояло на порозі зникнення. І це насправді дуже серйозна річ. Тому що над всіма над нами давліє парадокс Фермі. Хто чув про парадокс Фермі? Фермі Безрік. Хто чув про Енріко? Давайте почнемо з простого. Хто знає, хто такий Енріко Фермі? Енріко Фермі – це великий італійський фізик, наскільки я мені порадився, він, по-моєму, винайшов електрон. Щось таке. Можна подивитися з Google, подивитися, що знайшов Енріко Фермі. Але він знаменитий двома речами. Перша фразою, що ви можете, ви розумієте теорію тільки тоді, коли ви можете її пояснити прибиральниці в своєму інституті за 15 хвилин. А друга парадокс Фермі про інопланетний разум. Він пробував зробити дуже простий розрахунок. Навколо Землі в видимому частині галактики обертається кількість зірок, співмірна з кількістю піщинок піску у нас на Землі. Приблизно 2% з цих зірок відноситься до категорії червоний карлик, тобто такий, як є наша зірка. Приблизно 20% з цих зірок повинні мати планети, які знаходяться в поясі життя, тобто в тому поясі, на якому має розвитися зірок. Це означає, що тільки в оточуючому нас просторі Всесвіту нас має оточувати приблизно там трильйон галактик з розумним життям. Якщо ми тут з вами не бачимо інопланетян в цьому залі, то виникає цікаве питання, де інопланетяни? І це от є парадокс Фермі. Тобто, з однієї сторони, якщо статистично підходити, то нас мало б, ми просто мали б бути, грубо кажучи, їх мало бути тих інопланетних розумів настільки багато, а якщо їх нема, в чому причина? Що? Є багато, так, є. Ось ми приводимо до теорії заговору, якраз нам працює як неговорити. І ще є теорія, є? Ось є ідеї, чому ми не бачимо інопланетян. Зараз прийшли до дуже серйозних речей, які ви ніколи не очікуєте, які висновки не можна зробити з таких ідіотських умозаключень. Не можуть долишити до нас. Ну, ще є один варіант, так? Але уявіть, що, ну, як піщина, так? Тобто, фактично, їх має бути мір. Тобто, рано чи пізно ми їх би мали зауважити. Що ще може бути причиною? Ми не ідентифікуємо, як і на планетян. Теж може бути. Жінки не я давно вважаю, що жінки захопили нашу планету там приблизно 300 тисяч років тому і правлять нами, а ми просто чоловіки на поїзд до набрався, то вони зуважають. Ніхто мою щось теорію чоловіки не дуже сильно підтримує, тому я так тихо про неї мовчу. У нас є вся правда теорія. Слишком мало существує вообще. А скільки ми існуємо? Дуже цікаве питання. Тут так говорить розвиття, як да, наші. Я говорила, какая революция 10 тысяч лет назад, да? Начали уже думать, более-менее развиваться. Соответственно, если миллион максимум, когда началось развитие. Это пытание, почему на нас не инопланетян? Я говорю, в чем я причина парадокса Фермі? Парадокс? Парадокс? Может, мы просто протянули? Браво! Ну, от є людина, яка з нормальним цинічним підходом каже, може не просто ні. От, і фізики, і взагалі вчені задумалися і подивилися на цю проблему трошки цікавіше.
А може дійсно життя на Землі є настільки рідким, що виникнення його залежить не тільки від тих факторів, яких ми з вами обумовлюємо. Тобто говоримо, що ті астрономічні фактори з'являються вже з життя. Коли почали аналізувати, подивилися, що в нас вже людство, чи ж не людство, можна сказати, людство, а давайте так, живого на Землі, вже було як мінімум 5 точок сингулярності. Як мінімум 5. Перше, це взагалі виникнення літини. Виникнення літини пішло 1 мільярд років. Якщо б з цього не сталося, нічого не відбулося. Друга точка сингулярності – це є з'явлення в клітині ядра, коли фактично віруси проникли. Тобто створені клітини, які з'явилися енергетичне ядро, яке змогло об'єднуватися в більш складні організми. Ще пішов не мільярд років. Мільярд років. З 3 мільярдів років, яких ми оцінюємо приблизне існування живого на Землі. Що які ще точки сингулярності? Ми про них всі знаємо, ви всі мультики бачили ж HAs, дитячі про те, що про динозаврів. 90% того, що в принципі великий метеорит понизив дуже сильно температуру, і ті тварини, які існували, тобто динозаври просто-напросто на 90% зникли, залишилися тільки маленькі хомячки в теплому, яких ніхто не брав до уваги, які потім розвинулися в млекопитаючих і, в принципі, стали тим, що... Плюс ще два рази такі подібні речі. Так. Тобто, весь план сьогодні проходить до того, що людство — це є достатньо унікальний, поки що ми не знаємо, чи однозначно існуючий вид живого, який настільки було багато точок знищення, що ми, в принципі, просто є дійсно величезна рідкість всесвіту. Який висновок з того? Там йшов одним з проблем, три рази вдаряв цей метеорит і майже знищував. Чому Елон Маск так хоче полетіти на Марс? Насправді, відповідь ви не повірите, але одна з причин, точніше головна причина, це точка сингулярності. Він хоче на Марс поселити як мінімум мільйон людей, для того, щоб якщо вдруг в землю вдарить метеорит, щоб залишилося хоча б мільйон людей, які б залишилися на Марс, і людство продовжувало існувати. Як не дивно, на точці сингулярності працює тут. Тобто це така річ, яка, тобто, коли ми зараз з вами говоримо про ракету, про Falcon 9, про всі речі, які зараз Елон Маск витворює, зараз сажає посади платформи назад. Насправді йде про те, що продовжує собі. Тому цікавий парадоксальний світ, в якому рухає всесвіт одним з найбільш вдохновлених людей, ті речі, які стосуються, що здавалося б там, ймовірності виникнення людства і так далі, того людьми. Люди починають про ці речі думати. Про що ще люди думають? І ще є. Да. А була где-то Булкарсу Кістрані, знаєш, 2-3 назад, когда журналісти на телеканалі Інтер з тезисами быстренько побежали, рассказали о том, что тут нашли какую-то планету якобы в НАСА, на которой они считают, есть жизнь. Вот все вы должны сейчас скинуться и об этом говорить. На этом все позитивно. Ну так и на Марсе жизнь. Они говорили не про Марс, они говорили про Марс. Ну так, господи, это была единственная новость на телеканале. Да. Просто, как правильно цитата была, так. Никогда не читайте советские газеты перед обедом. Насправді, про що йде мова про тих повідомлень? Людство, це знову ж таки йде продовження дослідження парадоксу Фермі. Ми пробуємо власне знайти ті планети, які потенційно можуть бути мати життя. Просто слово потенційно, це про репортажа, воно якось так, власне, це та проблема, яка мене дуже сильно непокоїть в нашій журналістиці, коли важливі слова зникають. Це потенційна планета, на якій може бути життя. Тому що на таких відстанях ми не можемо, ну, правильно можна було б оцінити по хімічному спектру, але сказати, що ми можемо побачити відповідний хімічний спектр і сказати, що по хімічному спектру відрізняється від цього, є надзвичайно складно, тому поки що мало ймовірно. Поки що мало. Ну це є просто питання в тому, що знайдена планета на відстані, на сонці відстань по тепловому випрямі.
випромінювання настільки, що там може бути воднево-гумицева форма життя. От як правильно потенційно. Дуже важливе слово. Якщо ні, перейдемо з вами трошки ще до більш глибокої речей, до генної інженерії, що відбувається у нас з генами і тому подібними речами. Насправді тут відбувається ще сумніші кількість революцій, які дають людству інші шанси на лікування. Один з них для мене тут є так само, хто з вас чув терміни генетичний фашизм? То, що Джолі вирізала собі груді, це жінки, напевно, чули. Як ви до того відноситесь? Вибачте, що просто це, якщо це інтимна тема, якщо ви не хочете про це говорити, не будемо, а якщо ми подивимося з наукової точки зору, як ви до цього відноситесь? Позитивно, негативно? Чоловіки не питаємо, що ви кажуться зрозуміло. Чоловіки негативні. Що? Це юридичне діло. Ні, я маю на увазі з точки зору, ні, це зрозуміло, я з вами погоджуюся, я маю на увазі з точки зору взагалі факта, що людина не побоялася, розуміючи, що найпідвищені фактори ризику раку мовочення залози, зробити собі таку операцію. Як ви до того відноситесь? Є у вас якісь слави? Я не спрашиваю. Вона ж пластика. Ні, справа не в тому, що це революція, яка знову ж таки проходить мимо нас. У світі роблять вже достатньо серйозні генетичні дослідження, одним з яких є дослідження для чоловіків, по-моєму, до 40 факторів по основних можливих, коли досліджуються ті маркери генетичні, в яких можна оцінити, наскільки у вас ризик того чи іншого виду раку. Те саме зробила Джолі. Генетичний фашизм — це як термін, як коли людина робить ті зміни, які не обов'язково не мають бути, які є ймовірні з ними, так? Але які такі можуть бути достатньо жорстокі з точки зору прийняття рішення про потомство, про вбивство, про виділення чи інших органів. Але чи є тут хоч якийсь позитив? Позитив є. Одним з таких цікавих досліджень, йому буквально пару років, є дослідження питань ожиріння. В американському одному з наукових інститутів, не пам'ятаю, але була дослідження одна цікава афроамериканська сім'я, в якій більшість членів сім'ї були, скажімо так, надмірної ваги, якщо не сказати гірше, за виключенням одної з сестер, яка так само жрала junk food, тобто їли той самий Макдональдс, ту саму гадость, то що вони називають їжею, але тим не менше на відміну цих своїх членів сім'ї була худою. І в одного з дослідників виникло питання: як так може бути? Вона їсть то саме, і при тому не є повною. У нас теж дуже багатьох сім'ях такі бувають парадокси, що сім'я там, наприклад, худа, а хтось повний, або навпаки. Так? І провели дослідження, виявилося, що в неї, на відміну від інших членів своєї сім'ї, є мутований один ген. І дослідники вистачило розуму взяти зробити статистичне дослідження. А давайте ми подивимося, люди з таким модифікованим геном, чи є вони повні, чи є вони худі. І виявилося, що в достовірних, якщо дослідження модифікованого цього гена до достатньо велика достовірність, що проведено правильне дослідження, більшість людей тих худих. Тобто виявилося, що цей ген, він потім, друге питання, чи як він працює. Виявилося, що коли цей ген, власне, є мутований, то неправильно працюють перетворення жирових клітин в печінці, і просто-напросто забирає більшість жирових клітин замість того, щоб їх перетворювати і використовувати в рамках організму. Тобто вони як ходять, так і виходять. І це привело до достатньо цікавих досліджень, коли ця генна модифікація, введення її, приводить до того,
що якщо нам вдасться замінити оцей один з тих працюючих генів або ввести модифіковані ліки, вони приведуть до того, що печінка почне інакше працювати. Так? Тобто, розумієте, що цікавий момент. Ми дослідили фактор, який привів до зміни, і ця зміна фактора приводить до фактичного виникнення нового виду терапії. Я пояснив на рівні ожиріння, але точно такі ж фактори працюють і для раку. Просто там все складніше, там набагато складніше, і це треба окрему тему. Якщо коли захочете, попросту я вам привезу спеціаліста світового рівня по двох темах. У нього є дві теми. Одна – це є лікування рака, де він працює досить успішно, він входить 50 найкращих вчених в Україні. І, власне, з генетики і з клітинної біології. А друга – він ще займається дослідженням походження взагалі, як людство розповсюджувалося по планеті. Чи є такий термін, як славянське братство між народами, на кого ми більше подібні, тобто чи є спільно щось між москалями і кахлами, чи немає, і так далі. Всі ці от, з точки зору, хто більше славяни, українці чи білоруси, тобто він має відповіді навіть на такі політичні питання, на яких можна відповісти з точки зору генної інженерії. І що цікаво, то просто така дуже специфічна тема, дуже глибока, яка то просто це окремо. Я дуже рекомендую, щоб вам такі операції, щоб ви просто трошки дивилися на цей світ цікавіше. Нанотехнології. Що таке нано? Це 10 мінус 9. Тобто фактично на сьогодні на рівні мікросхеми ми маємо процеси 10 нанометрів. Це ті процеси, які мікросхеми, нові технологічні процеси, які створюються. В тому відношенні є дуже багато розробок. Основна проблема України полягає в тому, що якщо ми говоримо, наприклад, про IT, то для того, щоб створити сучасну компанію, яка була би чогось розвивати в IT, потрібно два ботаніка і один комп'ютер. То, на жаль, до генної інженерії мінімальна сума вкладів це є приблизно 20 мільйонів доларів для того, щоб отримати нормальну сучасну лабораторію. Ну, 5 мільйонів це так, це дуже скромно. Це для того, щоб щось підтримувати вогонь, але сподіватися на якісь дослідження майже неможливо. То в мене технологія це йде на сотні мільйонів доларів. На жаль, ми тут просто є. Спостерігаючи речами на чужому святі життя. Досліджень і речей, які робляться, є надзвичайно багато. На жаль, або на щастя, ніхто не знає, де буде, які будуть цікаві результати. Один з українських дослідників, якого я знаю, він займається цікавими моделями наносенсорів, коли вирощуються біологічні структури, в яких ставляться, в які входить, знаєте, як квіточка нанорозміру, в якій всередині пишеться той чи інший чутливий елемент. І ця квіточка приводить до того, що умовно він може знаходити чутливість до майже 4 атомів вибухової речовини на кубічний метр. Ну, він так стверджує. Наскільки це правда, наскільки це... Мені тяжко судити, але просто це один з тих речей, де є поєднання. Чому складність? Складність не в тому, щоб знайти речовину, яка зреагувала, а складність в тому, щоб поміряти це. Тому що це там створюється спеціальні рішетки, на яких вирощується, а треба отримати зміну струму або зміну чогось, що показує, що власне біологічна структура зреагувала. Тут є найбільше, напевно, складність. Біотех – це одна з тих тем, які, на жаль, в Україні ми робимо дуже мало. Кажуть трейдери, тренд – все частіше не те, що відбувається, а те, що ми хочемо зробити, що ви побачили.
для людства полягає в тому, що ми вважаємо, що це те, що зараз у нас відбувається, це буде більше століття IT. А мені здається, що помінялися тренди людства. І це буде століття нанотехнологій, більше біології, IT буде більш обслуговуючою функцією. Давайте з вами проведемо міні-дослідження. Дослідження беруть тільки жінки, чоловіки в мене питають. Чоловіки зразу зробили. Це нема ніякого гендерного порушення, нормового. Абсолютно, що є дослідження. Дивіться, у вас є на вибір три варіанти. Вам дають $2000. За тих $2000 ви можете зробити наступне. Купити золоте кільце, купити плазмовий телевізор, або поїхати кудись, умовно, там, в Турцію. Буде виконано від людини. Давайте по міні-соціологічні... Я потім поясню, що я, для чого я це роблю. Хто хоче купити золоте кільце? Є люди, які вважають, що це буде саме правильне втрата $2000. Жінки. Чоловіків не питає. Одна. Так? Ні, це нормально. Дивіться, воно абсолютно. Імена відповідають. Ні, да, є той, хто хоче, вважає, що правильно це покупка. Ну, не плазмова, але плазма, це є так. Супер OLED телевізора за $2000. Хто вважає, що потрібно купити телевізор за $2000? За лінію одної, бачите? Ніхто не хоче телевізор дивитися. Хто хоче потратити на подорож? А тепер мене питання, а чому ви так відповіли? Ви знаєте, що 20 років назад все було б навпаки? А чому? А що змінилося? Дівчата, що у вас змінилося? Браво! А що помінялося в тих цінностях? Люди живуть сьогодні і зараз. А раніше люди живуть в тих матеріальних, вони не живуть. А чому? А що відбувається? Хтось це бачить взагалі? Що відбувається? От ви відслідковуєте те, що помінялося цінності жінок. Це ж саме, розумієте, дивіться, це є те дослідження, яке американці вважають, що найважливіший покупець – це жінка в районі від 17 до 18 років. Да? Ну, точніше, від 30 до 60 років вони, в принципі, створюють той головний тренд по покупках. Вони визначають, що купується. Дивіться, як помінялося. Ніхто не захотів телевізор, ніхто не хоче золота. Дуже, ну, от ви, так? Да? У вас, ви, наверное, не знаєте. Але я подумала про дитину. О. Так, то що в мене є донька, я подумала, що це кільце за 2000, а воно буде таке нормальне. І дитина потім зможе навчатися, можливо, може поїхати. І більше того, його за все можна продати і поїхати. Так, я ж поїхати. Дивіться, все абсолютно нормально. Ми ж не робимо серйозно зустрічі. Просто я задаю вам питання. Яка моя задача в цьому випадку? Моя задача дуже проста – заставити вашу підкорку трошки думати. Включити мозок трошки більше, задуматися про ті речі, які підняти очі, побачити зірки, сказати, о, парадокс фірмі, прийти до тіні і сказати, ти знаєш про парадокс? О, не знаєш, послухай сюди. Тут так само. Чому ви хочете всіх подорож? Що змінилося за 20 років? Що помінялося? Причому навіть тоді в нашій Україні? Що у нас змінилося? Що помінялося? Знову відчуття, а чому? А ви знаєте, що ще помінялося в тренді? Ми ще цього не відчули, так? У нас ми просто занадто бідна країна. У нас ми ще не наївися. От в Німеччині. В Швейцарії. У мене є трейдери, знайома трейдерська компанія, яка хлопці на них працюють тиждень 2 години. Все інше вони тратять на триатлон. І в принципі за 2 години тільки щоб для того, щоб гроші були на триатлон. Тобто задача є дуже проста, вони всі хочуть попасти на Ironman на Гаваї. І в принципі людина, яка не хоче попасти на Гаваї, до них не існує. Інші цінності. Що помінялося?
Людина не хоче працювати. Ми робимо сервіс. Більше відпочивати. Більше займатися тим, чим їй хочеться займатися. А знаєте, що для вас, дивіться, я ще дам декілька визначень. Цінності – це те, що ми не відчуваємо. Ми починаємо відчувати цінності, коли нам їх не вистачає. У мене є дуже потужний політтехнолог, який консультував, був людиною Березовського, там робив купу переворотів по світу. І він раз в рік чітко їде в гори десь приблизно на висоту мінімум 5000 метрів. Хоча би на тиждень, для того, щоб йому не вистачало повітря, води, тепла. Для того, щоб чути фарби життя. Яка цінність у нас зараз? Якщо у нас помінялося, чи є... Добре, я не буду вас мучити, бо я бачу, що ви на мене дивитеся. Я вам поясню, що помінялося. Цінність життя людини зараз стало набагато більш важливим, ніж цінність багатства. От яка основна зміна відбулася. Якщо ви кажете, це питання відео, яке я вам задавав, воно насправді звучить так. Що ви хочете? Ви хочете довше прожити? Чи ви хочете бути більш багатими? Просто я його так підло сформулював. Золотом, з телебаченням і сенсійним. Розумієте? Не тому, що... тут є один дуже важливий момент. Всі хочуть довше жити. Ну, ясно, що при тому, що бажано бути багато. Так, з інвестиціями все справимо. Ми ж приймаємо це для зрозуміти. Тут ще не є питання, хто конкретно. Є питання тенденції. Людство міняється. Міняється кардинально. І воно вже змінилось. Ви вже змінили, ви інші. А ми всі далі гонимося за те, щоб заробити. Замість того, щоб думати, а як краще прожити. От де є парадокс, розумієте, ілюзії. Ми придумали ілюзії, коли ми вважаємо, що ти посмішний, розумієте, чи є одна ілюзія, яку я страшно знаю. Я всі кажу, що не запрошуйте мене на лекції успішний бізнесмен. Я вважаю, що правильний підхід щасливий тато. Я щасливий тато під його ідеї. Два старших сина вже бізнесмени і обіцяли, що коли вони стануть дуже потужними, вони будуть компанію. Тобто в мене, в принципі, диверсифікація ризиків повна, я можу подати до Рогану, по Верховній Раді. Якщо мені туди не поміняють, то збіж за щасливий бізнес. Щаслива людина. Тобто людина, яка має щасливе життя. Тобто, і з цієї точки зору, той пан, на який вийшли, сидить біотехнологія, він недаром на тому зосередився стільки багато часу. Тому що це є суть того, що потрібно. Людство хоче думати про здорове життя, як його прожити, без джанк-фуда, при наявності маленької кількості нормальної питної води. Як їсти нормально, так? А тут ще є питання, страшне питання, які ці генно-модифіковані речі. Я не торкаюся, я зразу кажу, що я вважаю, що це все є бред, тому що у нас все генно-модифіковане, тому що у нас не генно-модифіковані речі. Це просто ми придумували собі таку страшилу. Ми хочемо мати багато енергії. Тим самим випадку це в тому числі і біотех, і чисті енергії, тому подібні речі. І хочемо вже це чисто на пілі, це знову біотехнологія. Нічого особливо України не робить. Майже. Для цифр, в поляки, коли усвідомили, знаєте, що таке от в одному пориві. В 2007, рік можу помилитися. В Лодзі було на з'їзді біотехні компанії, три компанії, через півтора року 1500. Просто вибух. Країна вдруг зрозуміла, що нам потрібні не айтішники, а нам потрібні багатих. Оце є. А айті буде супроводжуючи. Як кажуть американці, ніколи не слухайте те, що вам рекомендують зараз англичанки. А робіть те, що вони робили до того, як вам рекомендували. Це, власне, та сама ситуація з біотехом. Айті добре, але що ми маємо крім того? А як відносити планування? Поки ніяк. Сонячно. Дивіться, тут є... Ну, якщо говорити про долю, це
сторона другого розуміння. Тобто ми ще до сьогодні, одна дуже важлива річ, ми по ДНК більше маємо статистичне розуміння, ніж розуміння, що відбувається в реальних клітинах. Тобто наше, так само як з мозком, я може таку асоціацію віднесу, наше розуміння мозку, от якби ми в Радянському Союзі взяли оцей от комп'ютер, там, і у нас нема айтішників взагалі, взяли з нього вінілову плату і почали досліджувати, а як же воно працює. І там, наприклад, вводимо інформацію, графічну інформацію. Дивимося, який зігріється чіп. Ми кажемо, о, напевно, цей чіп відповідає за вигляд цієї інформації. Отак приблизно у нас є зрозуміння мозку. Так? Ми розуміємо, що роблять приблизно ті чи інші ділянки мозку. Ми придумали, у нас є купа тих ідіотських ідей по поводу, що права частина мозку це є більш логічна, ліва, більш, це який не має ніякого нічого спільного. Є частини, які відповідають, ми знаємо частини мозку, які відповідають за рух, тобто їх багато, так? Є за чутливість і так далі, ми знаємо, що такий старий мозок, що такий новий мозок, ми багато чого знаємо. Але в більшості все це є власне такими спостереженнями, особливо колись якась хвора людина, чи щось у нього вистачає, і так далі, тому подібне. З генами ще гірше. Ми в 2000 році виникла нова наука, яка називається System Biology, яка в принципі пробує розуміти, як працюють гени. Ми тільки в дуже невеличкому початку того, тобто багато того, що ми зараз витворяємо, це просто, ну, напевно, найкраща асоціація. Ми дитині дали дві половинки з плутонія і сказали, що тут ще у нас є заряд з гарний заряд, який ми можемо підривати, і щоб це одна дитина побався це. Тобто ми дуже слабо уявляємо собі. Особливо це стосується Китаю, який фактично не має на сьогодні обмежень. Вони вирішили, що для них принципово важливо забути про етичні обмеження і розвивати генну інженерію на надзвичайно високому рівні. Тому я відношуся з дуже великою обережністю, я скажу так. Тому що я боюся, що ми балуємося з ядерним зарядом. Не розуміємо наслідки того, що з чим ми балуємося. От, власне, про точку сингулярності. Скільки у нас? 10-15. Що ми можемо зробити? Що взагалі, якщо повертатися до реалії, давайте я про вас прийму. Такого научпопа, научної фантастики, welcome to the real life. Що в нас відбувається в Україні? В Україні в нас все дуже сумно, якщо коротко. Далі, в принципі, можна не продовжувати. У мене мій улюблений герой є у нас один, по-моєму, інженер, академік, який лікував хворів від всіхніх. Ветеринарне захворювання, потім йому здалося, що він знайшов ліки, які можуть лікувати рак. І в результаті попав до одного з наших прем'єр-міністрів, і для нього, для ветеринара, зробили навіть цілу лабораторію. Є факти, що гинули люди від того лікування, навіть деякі фамілії, яких ви знаєте, які просто хочу говорити. І питання полягає в тому, що він до сьогодні керує, він є абсолютний жулік, і от я 2 роки не можу його навіть вигнати з інституту, щоб всі розуміють, що він жулік. Оце є реальна картина, яка є у нас в Україні, що говорити про такі останні речі, які стосуються 4-го складу цих речей. Але, помимо з того, є дуже багато. На що мав надія? У мене надія на те, що так само, як в IT, будуть поступово створюватися біотек стартапи, будуть створюватися цікаві стартапи, по крайній мірі, вже от було розвитком десятків цікавих проєктів,
Я вірю в те, що подібні речі будуть робитися на рівні приватних ініціатив. Поки що на рівні держави, держава зайнята іншими речами, тому нам треба думати про покращення якості освіти, нам треба думати, яким чином це обміняти, і одночасно, як зробити так, щоб подібні речі розвивалися в приватному секторі, тому що поки що на рівні держави надії на те, що це буде працювати, дуже мало. Це якщо так коротко про поточний стан. Враховуючи, що у нас є декілька хвилин, я думаю, що я вам достатньо багато розказав, потім відповісти на ваші питання, якщо вони є. На любі теми. Ну, ми вже декілька разів повертаємось до теми, ну, чи спрямовуємось в увагу на тему футуризму. І є таке враження, що зараз людство як дитина в карниці солодощі. Тобто немає якось розуміння самообмеження. Як от те, про що ми говоримо, це така промова казати про те, що потрібно обмежувати рух, кудись там технологічний рух. Це в більшості вважається некоректним майже, але з іншого боку. Ну, я дуже полюбляю деякі такі фантастичні фільми. Є дуже класний фільм, я тут колега вже рекомендував вдвічі «Сурогат». Це там грає, точно грає. Тобто не потрібні автомобілі, які не потрібно вдосконалювати технології, деякі потрібно, ну, там розвій деяким чином. VR-технологія, тобто окуляри віртуальної реальності, людина живе вдома, а її робот-сурогат ходить, відчуває, ну, тобто змінюється, є монетарна система, люди щось роблять, але, ну, це такі якісь тупий розвитку. Поєднання не тільки бізнесу і цих технологій, а поєднання влади та обмежень. Потрібно чи обмежувати, яким чином? Ну, окрім Маска і асоціації, про яку ви кажете, ще там була така тема, це гарантований дохід, дохід на кожного громадянина, це якби податок на роботі. Тобто це стримувати, відтерміновувати, чи загалом потрібно іноді обмежувати. Ну, от як ви кажете, з точки сингулярності вона прийде все одне, тобто корпоративний цинізм перемагатиме, щоб щось робити, чи все ж таки людство може стати деяким технологіям в столу. Знаєте, де я бачу найбільшу проблему? Найбільшу проблему бачу, я її називаю теорія білого шуму. Розуміння того, що більшість людей, особливо політиків, вони роблять вигляд, якщо вони розуміють щось. Вони розказують, що там пояснюють директорію сигналів, улюблений приклад, що амплітудна модуляція – це громкий звук, це одиничка, відсутні звуки – це нолі. Частотна модуляція – стрічки, це одиничка, барабанчики, тобто низька частота. Це нолі. А коли я кажу, фазова модуляція, це перша прикладна частотна модуляція, більшість людей наступає в білий шум. Тобто вони не розуміють, що йде мова. Можна, в принципі, потратити там деякий час, щоб пояснити. Але питання полягає в тому, що для дуже багатьох особливо політиків нема цього розуміння, є більше наповнення базовості. Пустими словами. Навіть по цій от ситуації, що є зараз у нас з вірусами, по-моєму, не висловився тільки лінивий, і я промовчав, тому що я ще не маю достатньо повноти інформації для того, щоб зробити якийсь серйозний аналіз. Мені не хочеться просто щось там каркнути і сказати, що а потім все, а вибачте, то було все. Тому я найбільшу проблему бачу не в технологічних проблемах, а в політичних. Тому що та політична еліта, яка вважає, що вона править людством, країнами, теж буде не готова до тих змін, які будуть необхідні для прийняття революції. Раз. І друге,
ми ж фактично живемо з вами в політичних інститутах, які були закладені там 200-300 років тому. Тобто ми, з одної сторони, розвиваючи науку, розвиваючи соціальні інститути, ми абсолютно не розвиваємо політичні інститути. Ми в них замкнулися. Можливо, там дехто, ну, умовно, в підходах, коли той чи інший політик буде мірятися його рейтинг тим кількістю лайків, які він отримає, можливо, навіть в тому є більше логіки і ідеї, ніж просто голосування за того чи іншого політика. Тобто ми не розвиваємо політичні інструменти відповідності до розвитку часу. Більше того, скажу, що дуже багато не хочеться цього робити. І тоді ваша рекомендація. Ну, тому що це проблема не ті, не суто українська, це проблема людства. Тобто є політичні інститути і політики, які їх представляють, які мають обмежену, давайте так скажемо, якимось посвідченість. Але це люди, які створюють правила гри. Що робити? Людство. Щоб я був такий умник, як моя ідея зараз потом. Я, чесно, я не знаю, я розумію, тобто тут розходиться за що? А розходиться за те, що у нас, я по собі це відчуваю, у нас як політиків цикл мислення дуже тактичний. Ми рідко дивимося на зірки, тому що у нас є поточні проблеми, там, пограбували такого-то фермера, взорвали класну людину, російські шпіони, де ви тому подібне. Ми займаємося тушенням пожеж. Ми не займаємося зміною інститутів. І людей, які готові дивитися на проблему умовно загинувшого цього офіцера, з точки зору, що нам треба не просто, а нам треба модифікувати. Тому що ця проблема, де її корінь? У нас не модифікована система безпеки країни. Нам потрібно поміняти повністю структуру системи безпеки. Всі. СБУ має займатися виключно антитерористичною діяльністю. Там і далі, і далі, і далі. Є вибудована система. Як має бути правильно? Нема політичної волі і дуже міцних полців для того, щоб такі речі робити. Найбільш у нас є війна, яка дає шанс на те, що ми це поміняємо. Ні, ну дивіться, тут знову ж таки питання, от є політики і політики, є громадянське суспільство. Тут перед вами зараз знаходяться представники громадянського суспільства, організовані в об'єднання, як політика, правильно? Отже, це громадянське суспільство. Ви представляєте політику. А і, ну, і це все, що ми маємо насправді. Люди з боку, скажімо так, держави і люди з боку суспільства. У нас немає інших. Ну, я можу сказати свої 5 копій. Да? Я ж фактично так само вийшов з того громадянського суспільства. Я не відрізнив себе не дуже сильно. Я би задоволений назад повернувся би туди. І можливо так і буде. І мені здається, що другий Майдан, який відбувся в Україні, він створив можливо, є деяка правда в тому, що цей Майдан є предвісник тих змін в людстві, які у нас будуть відбуватися. Так? Що ми фактично сказавши never ever more, ніколи більше, так? Що не будемо знущатися з нашими дітьми, не тим, що все відбувається. Можливо, ми створюємо поступово громадянське суспільство, яке, власне, мене основна надія на громадянське суспільство. Я дуже сподіваюся, що ви за рахунок розвитку своїх власних ідеї ви зможете, що це буде зміна, коли буде йти знизу, а не буде нав'язуватися щось зверху. Чи можу я вам дати доручення як депутату фракції, за яку, як вибереться, я голосував? Я вам по-перше, я дякую вам за те, що ви проголосували двічі законопроект, представником якої я, як автор цього законопроекту, по сільській зеленій турі. Я подивився, де ви живете в Львівській області, і я зрозумів, що це вам близька тема. У мене до вас прохання, і я піднімуся. Справа в тому, що парадокс партії Ляшка. Вони проголосували в першому читанні, а потім в цілому, за виключенням Шухевича, всі інші не проголосували.
Як нам зробити, щоб цей законопроект 2232А був прийнятий в цілому, в тому змісті, який є? Це наші сусіди, Польща, зробили це. Мене зараз лякає, знаєте, який ризик є, що є депутати, які є володіють такими міні-готелями в сільській місцевості, які попали під паразорку сільського туризму і будуть голосувати проти цього законопроекту. Чому? А тому що він обмежує 10 ліжко-місць. У них 20-30. Розумієте, той бізнес не платить податок. Він не вносить в місцеву казну жодної копійки. Платить тарифи за електроенергію і все інше, як фізична особа. І оце межа 10 ліжко-місць, його не влаштовує. Як зробити, щоб хоча б партія Ляшка зрозуміла, що вони не стали українське село? І можемо вас просити виконувати доручення виборів. Що від мене треба, скажіть. Я одна з невеличких прелістів цієї роботи, яку я маю, бо більше я бачу недоліків. Це того, що ти ніколи не очікуєш, про що буде тебе мова з виборцями. Це зробити алгоритм, коли варіанти не готові. Я займаюся місцевими, тобто я готовий до дуже багатьох серйозних питань. Але, ну, тобто, я готовий не був, але я готовий прийняти удар. Але ж ви голосували за більше. Ще одна річ. Хтось розділив кількість законопроєктів, у нас є на час, яким ми ними займаємося, що вийшло до нас законопроєкт, по-моєму, по 6 секунд. Тобто фізично ти не можеш просто бути в темі. Я маю декілька тем, якими я займаюся. У нас є така дівчина толкова, як Аня Романова, Чернігівської області. Вона була відсутня саме. Ну, вона, я думаю, що тут були якісь інші причини. Давайте я з нею просто на цю тему переговорю. Я просто не розбираюся в цьому питанні. Ви мене, як кажуть, фінансово заскочили зненацька. От, але я змушений розібратися для того, щоб... Тема важлива. Я особливо для Карпат, для Залінзи, дуже важлива тема. Я просто, направду, заскочений зненацька. Я попробую розібратися. Обіцяю, що, по крайній мірі, прочитаю, розберусь, от що хоче, як кажуть поляки. Так. Давайте останнє питання. На жаль, ця комісія припинила, почила в бозі по одній простій причині, що Верховна Рада не у нас такі комісії створюються на рік. Далі вони мають бути продовжені. Верховна Рада не хоче продовжувати цю комісію, тому що треба тоді думати або про комітет, або ще якісь речі. Коротше, тут більше майбутнє не цікаво Верховної Ради. А чим займалася комісія? У нас було зроблено, ви багато, якщо ви зараз подивитеся, вийшла книжка під головуванням Дорути, Україна 10-20-30, це є, в принципі, достатньо багато речей побудованих на наших дослідженнях. Тобто ми пробували дивитися, головна тематика, яка була, це було, ми пробували дивитися на прогнозні дослідження, що очікує Україну в недалекому майбутньому, що нам треба зробити, щоб поміняти розвиток країни. Це було одна з таких базових тем, тим, чим ми займалися. Дуже цікаві речі. У нас було особливо з Київським політехнічним інститутом дуже цікаві роботи. Просто питання в тому, що це, на жаль, ну і ще один фактор, який я не можу скидувати, мені це приходилося тягнути самостійно, як організаційно, так і фінансово. Це просто дуже-дуже важко. Тому я так от не настоював, тобто мені хотілося, щоб воно продовжувало, але, на жаль, парламент має прийти більшу кількість людей з інтелектом і бажанням реальних змін країни. Значить, я поки що оцінюю, що склад у нас нормальний у парламентарів десь 60-70 з 426 чи 400. Тобто, це приблизно та кількість людей, які готові до позитивної зміни. Все інше це є достатньо консервативна публіка. Ну, можливо, яка відображає те, що нас відбувається в країні, але це не є те, що ми хотілося, щоб. Власне, і питання. Ми говорили про
етику запроваджений штучним інтелектом, а ми зараз працюємо над етикою в наших бізнес-об'єднаннях. Це дуже складно. Ви знаєте, це така якась фірма, навіть тут зараз важко домовлятися, дотримуватися правил, тому про які йдеться і те, що ми плануємо в нашій стратегії. Я не вірю, що таке прискорення. Слухайте, знаєте, нам насправді по великому рахунку в Україні всього на всього 3 роки. Ми незалежність воювали 3 роки назад. Все те, що було до того, я вірю, що зараз ці зміни, знаєте, я вірю в громадянське суспільство. Я сам нічого не громадянське суспільство. Я вірю в те, що нормальні люди об'єднаються, будуть говорити, працювати між собою, а така робота, вона вимагає часу і терпіння. Просто треба вірити, йти цією дорогою, і немає іншого виходу. Я не вірю в швидкі зміни. Ну, оця теорія про БСЕ, і про 40 років, вона ж має під собою достатньо серйозні обґрунтування. Має пройти покоління. І ще одне, що ще хочу сказати, я вірю в потужність наших дітей. Мені здається, що та молодь, яка в нас зараз є, вона є дуже класна. Та молодь, яка виросла без совка у голові, от вона дуже класна. Мені вона подобається. Зараз питання так. Покажете, вірте в молодь. Де він зараз робить свої зусилля? Власне, тими інноваціями зараз виходить, що втрачається цим дурецьким? Та не переживай. На нашу країну, на